Якщо ви шукаєте рецепти перевірених щоколадів, які будуть вражати вас неймовірним смаком, зовнішнім виглядом, від яких вам ваші рідні, ваші близькі чи ваші клієнти будуть казати дякую за цей просто неймовірний смак, то ось саме в цьому збірнику знаходяться ці рецепти. Це рецепти щоколадів, які готують уже багато років по всьому світу пекарі і печуть їх в багатьох пекарнях. Крім щоколадів, тут також є і кантучині, панфорта, англійський кекс, ті вироби, які ви приготуєте завчасно, і вже на Різдво ви зможете здобувати всіх своїх оточуючих. І якщо ви ще жодного разу не готували щоколади, то за рецептами із цього збірнику ви точно їх приготуєте з першого разу. Бо це максимально деталізований збірник. Тут крім рецептів, які описані всі покроково, також є інформація про інвентар, про інгредієнти, бонусні рецепти, марципану, апельсинової пасти і ще багато чого, від чого ви скажете вау, отримуючи цей збірник. А ось за цим посиланням ви можете більш детально ознайомитися про цей збірник і також обрати варіант освоєння матеріалу з цього збірника або самостійне освоєння, або з моїм зворотнім зв'язком. Переходьте за посиланням, обирайте збірник і печіть найсмачніші щоколади, від яких ви будете в захваті. Ваші рідні клієнти будуть казати вам дякую.